Знущання – не розвага! Знущання – не розвага! Цирк без тварин. Акцію протесту під такою назвою в Запоріжжі проводять вже вдруге. Її учасники зібралися біля будівлі цирку. Їх вимоги залишилися незмінними. Ми не призиваємо не ходити в цирк. Мы призываем не мучить животных. В цирке у нас очень много прекрасных клоунов, очень много прекрасных гимнастов. У нас много талантливых людей. Пожалуйста, ну зачем мучить животных, я на самом деле не понимаю. И не понимаю, зачем приучать к этому людей с детства, с самого детства. И у детей восприятие тогда потребительского с самого начала к животным. И зачем, это на самом деле непонятно. У першу чергу активісти звертають увагу на умови, в яких вимушені знаходитись тварини в деяких цирках. Це яскраво показують фотографії, які принесла Олеся Кулик. Йде притравка током і бойня, яка їх потім садиться животне в клітку, не більше, ніж животне може рухатися. Далі перевозиться животне, оскільки цирк не стоїть на місці, то животне перевозиться туди-сюди. 3-4 дні практично без води, їди, вони їдуть в темноті, вони їдуть в тісноті, потім їх переселяють не лучші умови потоком, як у нас, пожалуйста, в цирку нам показували ці умови лично директор. Підтримати акцію прийшли десятки людей. Одні в компанії четверолапих друзів, інші з масками тварин і плакатами. Свободу для тварин вимагає і маленька Дарина. Сину стяв тут над цивотинами, мучаючи їх, заставляв робити команди. Дівчина прийшла на акцію разом із сестрою та мамою. Наталя запевняє, батьки мають навчити дітей змалечку правильно піклуватися про тварин. Я очень рада, что мои дети прониклись идеей защиты животных. Тем более у нас Даша хочет стать ветеринаром, и она будет работать на благо того, чтобы лечить животных и как-то защищать их. У той час, як активісти скандували свої гасла, до цирку сходилися глядачі. Саме у цей день там запланована прем'єра нового шоу у світі циркових тварин. Ті, хто придбав квитки, в очікуванні видовищ. Із позицією активістів погоджуються не всі. Глупостями не занимайтесь. Вы пришли с животным, с трупом, животных, и будете рассказывать. Я пришла смотреть, и кормят за то, что они работают. Да? А вы лучше бы убрали улицы. Аргументи зоозахисників у дирекції цирку вважають безпідставними. Запевняють, жодного насильства тут немає. Нужно не забывать о том, что для тех, кто не знает, что эти животные попали не из лесу в цирк, они родились в неволе. И это уже из поколения в поколение, которые родились в неволе, они работают в цирке, работают в разнообразных номерах с животными. Вся дрессура построена чисто на инстинктах самих животных. У нас, в нашем цирке, во всяком случае, работают те дрессировщики, у которых нет жесткой дрессуры, у которых дрессура только на инстинктах основана. Марія Маракелян, Олександр Гоц, ТВ5.